Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про особливості звільнення Криму. Протягом років окупації Росія перетворила Крим на потужну військову базу. Саме тому інколи півострів називають авіаносець Крим. Отже, ураження військової інфраструктури окупованого Криму має як свої особливості, так і особливе значення для усієї війни. Для ураження ворожих військових об'єктів в Криму зараз ЗСУ повинні мати на озброєнні ракети або дрони камікадзе із дальністю до 300 кілометрів. А от після деокупації лівобережжя Херсонщини ситуація зміниться. І тоді для ураження більшості російських об'єктів на півострові достатньо буде ракетного озброєння із дальністю до 150 кілометрів. Хоча для того, щоб дістати Севастополь, все одно потрібно більш далекобійну зброю. Наші військові сьогодні показали, що вони стали дуже серйозними випробовувачами найновіших зразків західної зброї. І питання тільки часу, коли вони будуть нам більше довіряти і більше реально допомагати. Я думаю, що питання ракет більшої дальності – це вже питання буде того, щоб знищувати склади на більшій віддаленості від фронту. Питання часу. Я не сумніваюся в тому, що це буде. Але наші військові не чекали і взялися власними силами атакувати ворожі об'єкти в Криму. Що це за зброя і які об'єкти нині в прицілі, далі в програмі. З серпня 2022 року Збройні сили України почали наносити вогневі ураження по військовим об'єктам окупованого Криму. Це спричинило панічні настрої в Росії та прискорило підготовку півострову до оборони. Між іншим, військові фахівці досі не впевнені у доцільності та можливості саме силового звільнення Криму. У серпні минулого року Сили оборони України нанесли серйозний удар по російському об'єкту в Криму, який став переломним у психологічному сенсі і показав, українські захисники готові звільняти військовим шляхом не лише континентальну частину України, але й півострів. Йдеться про атаку на військовий аеродром окупантів Саки, що в Новофедорівці. Успішна військова операція ЗСУ на морі – це атака надводних дронів «Камікадзе» на кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті. 29 жовтня українські військові продемонстрували. Міфологізована Севастопольська бухта насправді не така вже й захищена. Чим остаточно підірвали міжнародний імідж Росії як морської держави загалом і Чорноморського флоту РФ зокрема. Експерти вказують, що найбільш важливими цілями на території окупованого Криму є аеродроми з бойовими літаками та кораблі Чорноморського флоту. Саме вони є носіями смертоносних ракет, якими Кремль тероризує мирне населення України. Крім того, цілями Збройних сил мають стати сховища боєприпасів, зенітно-ракетні та берегові ракетні комплекси. Звичайно, стратегічно було б здорово, якби з країни НАТО поставили собі завдання відрізати Росію взагалі від Чорного моря. І це було б нормально. Практично, якщо розібратися, якби Туреччина вела не таку в лапках гнучку політику, то Босфор, Дарданели перекривають повністю вхід в Чорне море. І це може бути, скажімо так, головним завданням, яке ми повинні собі ставити нашим дипломатам, нашим військовим, працювати над тим, щоб обмежити присутність Росії в Чорному морі. Кораблі Чорноморського флоту зосереджені в Севастопольській бухті або поблизу Новоросійська. З 10 аеродромів найбільш вагомими є литовища в Джанкої, Гвардійському та Бельбеці. Крім того, ціллю для України залишається незаконно збудований Кримський міст. Однак уразити ці об'єкти Збройні сили можуть переважно за допомогою далекобійної зброї. Чорноморський флот, точніше, нині вже Чорноморська флотилія РФ, небезпечні саме своїми носіями калібрів. Адже ці ракети дістають будь-якої точки України. А от Сили оборони України можуть їх дістати, принаймні поки що, лише надводними дронами «Камікадзе». Саме тому Збройні сили України повинні мати на озброєнні протикорабельні ракети більшої дальності, як варіант авіаційного базування. Із російськими субмаринами, серед яких також є носії калібрів, складніше. Адже вони легко ховаються під
водою від засобів розвідки, надводних дронів «Камікадзе» і протикорабельних ракет. Втім, саме російські носії калібрів Чорноморської флотилії і Кримський міст є стратегічними цілями, які необхідно вразити для наступного кроку – деокупації півострова. Міст через Керченську протоку, військові кораблі Чорноморського флоту Росії, ракетно-зенітні комплекси, які встановлені по всьому периметру Криму, особливо в західній її частині, це є об'єкти, які мають зазнати удару з сторони Збройних сил України в першу чергу. Тому це абсолютно зрозуміло і логічно, що росіяни будуть в першу чергу намагатися захистити як і міст через Керченську протоку, посилюючи засоби його оборони, так зрозуміло, що вони будуть особливо оберігати як військові літаки, так і військові кораблі. До речі, загалом у складі Чорноморського флоту РФ 11 носіїв калібрів, але це в теорії. Це, зокрема, три фрегати, один з яких, адмірал Григорович, залишився в Середземному морі. Його назад до Чорного моря не пустила Туреччина, відповідно до конвенції Монтре. Другий фрегат, адмірал Макаров, зараз, очевидно, на ремонті після атаки дронів «Камікадзе» 29 жовтня. І третій фрегат, адмірал Есен, час від часу виходить в море, але ненадовго. Окрім цього, в Чорноморському флоті РФ є чотири корвети проекту «Буян», один з яких перебуває в Середземному морі і назад до Чорного моря потрапити не може. Ще один корвет також на ремонті після атаки дронів. Ну і два корвети боєздатні і, коли дозволяє погода, перебувають в морі. Окрім цього, умовно носіями калібрів у Чорному морі можуть бути чотири патрульні кораблі класу «Василь Биков». Найбільш потужний варіант вогневого ураження можна здійснити за допомогою американських далекобійних ракет «Атакумс». Однак Сполучені Штати поки що не погоджуються надати Україні таку зброю. Тож альтернативами можуть стати дрони «Камікадзе» українського виробництва або британські крилаті ракети авіаційного базування. Як відомо, Сполучені Штати Америки не передають Україні ракети «Атакумс» із дальністю до 300 кілометрів, адже вважають, що їхнє використання нібито може призвести до ескалації між Вашингтоном і Москвою. Офіційно Україна досі не отримала від США навіть гібридні снаряди GLSDB із дальністю до 150 кілометрів, які, до речі, як і «Атакумс», запускаються з РСЗВ «Хаймарс». До речі, в лютому цього року видання Bloomberg повідомило, Україна зможе отримати ці гібридні снаряди GLSDB із дальністю до 150 кілометрів лише через 9 місяців з моменту підписання контракту. А коли цей контракт підписаний і чи він підписаний взагалі, невідомо. А без зброї з такою дальністю вибивати воєнні об'єкти в Криму буде дуже складно. І Збройним силам України доведеться креативити, що вони вже успішно роблять. Тим часом 19 квітня в США озвучили новий пакет військової допомоги на суму $325 мільйонів. Туди увійшли додаткові боєприпаси для системи «Хаймерс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові ракети для комплексів ТОВ, протитанкові гранатомети AT-4, протитанкові міни, засоби для розчищення замінованих територій, понад 9 мільйонів набоїв до стрілецької зброї, 4 машини матеріально-технічного забезпечення, високоточні авіаційні боєприпаси, обладнання для діагностики та ремонту техніки, обладнання для безпеки портів та гаваней, запчастини та інше польове обладнання. При цьому Сполучені Штати Америки, а також Німеччина і Нідерланди передають Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот». Однак офіційно про передачу цих систем станом на 20 квітня заявили поки лише в німецькому Бундесвері. Установка Мін-104 «Петріот» чи не найкраща у своєму класі. До речі, має досвід боротьби саме із радянською технікою. 1991 рік – дуже високий коефіцієнт збивання у війні у Кувейті Сполучених Штатів Америки проти Іраку радянських систем 9К-72
«Ельбрус» або «Ф-17». Це доволі серйозна ракета по класифікації НАТО «СКАД». І там вони показали успіх у межах збивання 70%. Повторюю ще раз, це дуже серйозно. Це при тому, що це були найперші модифікації «ПАК-1». Думаю, що до нас дійде найкраща модифікація у частині «ПАК-3». І до 120 кілометрів крилаті цілі, тобто крилаті ракети, і в межах від 60 до 80 балістичні. Це вже, направду, дуже і дуже серйозно. Чекаємо, коли будуть перші показники збивання ворожих об'єктів. Головне питання – які об'єкти зможуть прикривати ЗРК «Петріот»? Звісно, в першу чергу ці системи будуть використовуватись для захисту українських міст-мільйонників, а також стратегічних інфраструктурних і військових об'єктів і атомних електростанцій. А от чи можуть «Петріоти» допомогти українським військам під час контрнаступу, зокрема на півдні нашої держави, закривши небо, наприклад, над Херсонщиною, питання суперечливе. Установку треба підводити до лінії розмежування для того, щоб вона на 120 кілометрів, а хоча б на 100 кілометрів зайшла у повітряний простір противника, тобто щоб могла перехоплювати цілі саме у такому режимі. А це вже колосально величезний ризик утрати машини. Нагадаємо, це доволі серйозна і дорога машина. Вона коштує мільйони доларів, а один ракетний залп може коштувати до мільйона доларів. Тому, направду, я би не піднімав планку очікування, що у цьому сегменті вони будуть неймовірно корисними. Для того, щоб, направду, дошкуляти противнику у їхньому повітряному просторі на великих відстанях, то потрібна серйозна авіація. У першу чергу F-16, у комплектації ракета повітря-повітря AIM-120 AMRAAM із дальністю завдання ударів від 160 до 180 кілометрів. Отак буде логічніше. До речі, поява в Україні ЗРК «Петріот» наближує і появу в повітряних силах ЗСУ багатоцільових винищувачів F-16. Адже без протиракетної парасольки українські аеродроми можуть бути знищені, наприклад, російськими тими самими «Іскандерами». А з прикриттям «Петріотів» живучість F-16 на землі зростає в рази. І наступний крок – це ракетне озброєння для F-16, яке здатне нищити ворожі об'єкти не лише на оперативну, а навіть і на стратегічну глибину ворога. Усе ж таки треба дивитися у бік далекобійних ракет авіаційного базування, у першу чергу американського виробництва. Найкраще підійшли би AGM-158 часом, котрі можуть задавати ударів від 300 до 910 кілометрів. Коли буде перерізаний сухопутний коридор між Росією та Кримським півостровом, а Кримський міст буде знищений або вдруге серйозно пошкоджений, окупанти потраплять у специфічне оперативне оточення, яке буде супроводжуватись високоточними далекобійними ракетними ударами. Звісно, коли ситуація для росіян в Криму стане критичною, вони захочуть втекти з півострова або морем, або повітрям. Але і тут є протидія. Воєнний путь підрозуміває, ви праві, дійсно, перевод Крыма, перевод этого мешка в оперативное окружение. Для того, чтобы выполнить и отсечь все линии поставки и снабжения крымской группировки с материком российским, нужно пересечь сухопутный коридор, значит, выйти на Азовское побережье, этим сейчас будем заниматься. Уничтожить Крымский мост, повтор, второй раз его точно уничтожить. То есть повторный удар, уничтожение Крымского моста, останется еще два пути снабжения войск. Это воздушный и морской. Около 100 посудин есть у россиян, около сотни кораблей, которые могут, военной флотилии российской, черноморской, которые могут снабжать Крым военной амуницией. Для того, чтобы их потопить, нужно около 200 ракет. Это небольшая проблема. То есть «Нептуны», «Гарпуны», «Стормшеду» есть десяток номенклатур ракет, которыми можно потопить весь Черноморский флот. Ну и останется тогда воздушное сообщение четвертое, то есть это транспортные самолеты, Ил-76, которыми они могут снабжать Крым в том числе. Для уничтожения Ил-76 обязательно нужны истребители. Только истребители-перехватчики могут потушить этот воздушный мост. При цьому кількість росіян і військових, і цивільних в Криму така, що вони фізично не зможуть втекти одномоментно. Адже, починаючи з весни 2014 року, росіяни постійно прибували на півострів, витісняючи не лише українців, але і корінних жителів, зокрема й кримських татар.
Ну, якщо от виходити з тих цифр, які наводять самі окупанти, от в різних сферах, і їхній аналіз показує, що вони виходять на цифру 600 тисяч тих, хто поселився незаконно в Криму. Це з того, що є на відкритому доступі з боку російських окупантів. В той же час практично всі експерти доходять до думки, що більше кількість тих, хто поселився в Криму, і тут вже цифра, вона відрізняється десь від 800 тисяч до 1 мільйона. В будь-якому разі це дуже колосальна цифра. Тому нині не можна виключати варіант, що буде політичне рішення дати зелений коридор тим жителям Криму, які почали заселятись на півострів з весни 2014 року на хвилі «Руского міра» і в яких немає на руках крові. Мова йде не про 10, не про 100 і не про 1000 людей. Мова йде про мільйони людей. Я виходжу з того, що, тим не менш, достатньо транспортних засобів для того, щоб вони змогли покинути Крим. Можуть бути оговорення тих шляхів і способів виїзду з Криму як оцих колоністів, тобто прямо не залучених у військові справи людей, які незаконно поселилися в Криму. Я допускаю, що це може бути і оговорення шляхів виїзду чи покидання Криму і військовими підрозділами Росії. Ми ж всі зараз не можемо уявити, яка ситуація буде безпосередньо в ті дні, коли Крим буде звільнятися, які процеси можуть розпочатися власне в самій Росії, бо втрата Криму це для Москви, зокрема для Путіна, його оточення, це буде такий дуже колосально жорстокий удар. Військові аналітики сходяться на думці, що класичну військову операцію зі звільнення Кримського півострова робити не варто. Мається на увазі з переходом Кримського перешийку і десантуванням з моря та повітря. Натомість блокування Кримського перешийку і Кримського мосту зробить із непотопляємого авіаносця пастку для десятків тисяч російських військових і цивільних, які незаконно приїхали до Криму з Росії і які будуть змушені або втікати морем чи повітрям із ризиком для свого життя і здоров'я, або просити про мир і на умовах Києва забиратися з півострова зеленим коридором. Я думаю, що вже сьогодні треба приймати закон про колаборантів і треба приймати закон про те, що всі, хто понаїхали в Крим після 2014 року, після окупації, мають покинути Крим. Причому українська влада повинна чітко сказати, вам нема там місця. Ви не отримали дозвіл української влади на те, щоб там поселитися і взагалі туди приїхати. Це перша повинна прозвучати. Нам треба їх розділити, тих, хто там є. По-друге, я думаю, що з кожним, хто там був, хто став колаборантом, треба індивідуально розбиратися. Але цьому передує надскладна робота із деокупації південних областей України, блокуванню півострова і ракетного ураження стратегічних військових об'єктів росіян у Криму. Відсутність рішення Сполучених Штатів щодо надання Україні далекобійних ракет може прискорити виробництво власних на базі вже відомих крилатих ракет «Нептун», а ще виробництво ударних безпілотників. У будь-якому разі усі носії російської зброї мають бути знищені до того моменту, як сили оборони розпочнуть очищення Криму від окупантів.